Жителька Мостового Євгенія розповідає, до 2011 року у громаду автобуси їздили 5-6 разів на день. У 2024 році – тричі на тиждень, а коли дощить, не курсують зовсім. Каже, зібрали понад 4 тисячі підписів від місцевих. Зверталися до Миколаївської обласної військової адміністрації із запитами. Отримали відповідь – траса Т-1506 Миколаїв-Доманівка-Берізки не має стратегічного значення. Дорога Т-1506 не ремонтувалась вже, мабуть, років 30. Знаходиться вона в плачевному стані, по неї проїхатись неможливо. Раніше хоч був якийсь асфальт, зараз нічого немає. І люди, як тільки люди не стараються, куди ми не пишемо, куди нас футболять туди-сюди. Ініціативна група зібралася, поїхали по селам громади. Це Сухобалка, Лідівка, Іванівка, Мостове, проїхалися. Люди нам підписали, ось я просто зробила мініатюри, тому що багато тут 20 чимось листків. Всі, майже всі люди, які розуміють нашу проблему, всі підписалися. Водій вантажівки Артем говорить, ділянку траси Т-1506 у Мостовому, коли не було ям, можна було проїхати за 25 хвилин. В будь-якому направленні, скуди не їдеш і куди, дороги просто ужасні, ями по коліна, і це просто якийсь ужас. Мені їхати ще до хорошого участка 25 кілометрів, я буду їхати десь приблизно, і цей участок 3 години. Це мінімум. Мінімум 3 години. І так кожного дня. За словами голови Мостівської об'єднаної територіальної громади Надії Бабанської, з 2019 року від громади подають звернення до Служби відновлення інфраструктури та розвитку Миколаївській області задля здійснення капітального ремонту дороги Т-1506. Депутатський корпус і адміністрація сільської ради неодноразово зверталися. Ми постійно тримаємо на контролі це питання, тому що це не лише доїзд. Це і торгівля, це і логістика, це і розвиток громади. Я б сказала, що вона вже не то, що аварійна, там залишився місцями напрямок. Там такі ями, що легковим автомобілем проїхати неможливо. І завдяки тому, що у нас є польові дороги, ми зараз їздимо всі польовими дорогами. Надія Бабанська розповідає, міст, що пролягає вздовж траси Т-1506, також в аварійному стані. Знизу моста, там уже жодної гайки, яка з'єднує металеву конструкцію, немає. Все або від того, що він хитається, або повідкручували просто. Тому він просто стоїть на своїй платформі. І це нас теж дуже турбує, тому що він просто може колись завалитися і може бути дуже велика біда. Місцева жителька Олена живе поруч з мостом. Каже, з роками на ньому утворилися великі ями. Вікна відкриті, то коли їдуть ці машини, то таке враження, що у нас десь летить і прилітає, розумієте, в військовий час, що може у нас прилетіти. Ці звуки, цей грохот. Жителька Людмила каже, допомагала збирати підписи людей. За її словами, у громаді проживає 700 пенсіонерів, які періодично потребують медичної допомоги. Мостівська громада, в якої є Лідівка, Сухобалка, Олександрівка, яка трошки в стороні, але ж теж туди визивають швидкі, яка їде час годину 40. Голова Мостівської об'єднаної територіальної громади Надія Бабанська говорить, місцева влада готова виділяти до 3 мільйонів гривень на рік на ремонт дороги Т-1506. Ми з депутатом піднімали це питання, обговорювали. Ми готові надати кошти на співфінансування, якщо в разі буде наш відрізок зроблений. Це Мостове Доманівка, це 25 кілометрів протяжність. Але, на жаль, ми отримуємо кожного разу такі відписки, що коштів не передбачено, коштів недостатньо, що вона не є пріоритетною, в одному листі ми отримали відповідь, що вона не є пріоритетною. Надія Бабанська розповідає, Служба відновлення інфраструктури та розвитку Миколаївській області тричі оголошувала тендери на ремонт траси Т-1506, сума яких становила 10 та 64 мільйони гривень, а також на 1 мільярд 179 мільйонів гривень. З 2019 року жодного ремонту Мостове Доманівка проведено не було. Там частково було засипано гравієм і розрівняно. Це частково так ремонт був, а більше ремонту не було. У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного в Службі відновлення інфраструктури та розвитку Миколаївської області повідомили, протяжність траси Т-1506 сягає 174,5 кілометра. Востаннє капітальний ремонт здійснювався у 80-х роках. Зазначається, реалізувати тендери не змогли через відсутність фінансування.
У службі відновлення інфраструктури та розвитку Миколаївській області зазначили, щоб зробити капітальний ремонт траси Т-1506 Миколаїв-Доманівка-Березки, потрібно 187 мільйонів 399 тисяч гривень. Але у 2024 році грошей з держбюджету на виконання робіт не виділили. Юлія Голокос, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.